Трохи із запізненням, зате в новому форматі. У селі Луперве відсвяткували день рибалки, пісні, танці, конкурси та юшка. Далеко не все, що чекало на гостей свята. Для окремих селищ Вітовського району святкування Дня рибалки стало дещо більшим, ніж просто традицією. Цьогоріч до села Луперева з'їхались представники і інших населених пунктів. Ми проводимо свято День рибалки. Збирається наша громада сіл Лимани, Луперево, а так як ми в цьому році вже об'єднана громада, то в нас сьогодні гості з Українки, Галицинівки і з усіх ближніх сіл, які є рядом. І ми святкуємо сьогодні День рибалки. Хоч він і був в неділю, але нічого, це не запізно. Для гостей підготували розважальну програму з виступами дитячих танцювальних колективів, піснями народних ансамблів, конкурсами тощо. Праздник удається у нас кожен рік, ми кожен рік вносимо нові корективи, нові. Кожен рік ми щось придумуємо нове. В цьому році ми додали фокусника. Колись на території села був потужний рибколгосп, але наразі ситуація дещо інша. У нас залишилося третій учасник підприємців, які продовжують всі традиції риболовецькі по цей день. Празднування цікаве, весь молодіж, дитсадики з року в рік виступають, є продовження, значить село живе. Будемо сподіватися, що будемо далі продовжувати цю традицію. Цей захід, який сьогодні в нас, громаду нашу об'єднує, наше село. Коли ловилася риба, хорошо, були повні трюми того серебра. Ми дуже любимо рибалок, ми бажаємо їм здоров'я. Окрім розважальної програми, організатори підготували для селян і частування. Усі бажаючі могли скуштувати рибної юшки, приготовленої на вогні. Олександр Гордієнко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини.